В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. В студії Валерія Миронова. Вітаю вас. І зараз про погодні сюрпризи на четвер, 8 жовтня. Тож у цей день суха та малохмарна погода збережеться лише на сході нашої країни. Решта територій спостерігатимуть дощову та хмарну погоду. Середня температура в день – від 14 до 23 градусів, вночі – від 9 до 13 градусів тепла. І про погоду детальніше. На Київщині хмарно буде вже зранку. Похмура погода триматиметься весь день. Також синоптики передбачають впродовж дня помірний дощ. Температура в день – плюс 15, плюс 20. Вночі також дощитиме. Прогнозують – до плюс 13. Ранок у Донецьку буде ясним. Мінлива хмарність в цей день не проявлятиме свій потенціал. Опадів не очікується. Денна температура – плюс 11, плюс 22 градуси. Вночі – плюс 9. У Новоазовську ранок вітатиме безхмарним небом. Так і залишатиметься протягом усього дня. Опадів не передбачають. В день плюс 14, плюс 22 градуси. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 12. У Бердянську ясна сонячна погода спостерігатиметься до кінця доби. Денні показники від 15 до 20 градусів. Вночі плюс 13. Мангуш також зможе спостерігати чистий небосхил весь день. Синоптики опадів не передбачають. Температура в день від 14 до 21 градусу. Вночі – плюс 12. У селищі Нікольське очікується безхмарне чисте небо зранку та ввечері. Без опадів. Показники в світлий час доби – плюс 14, плюс 21 градус. Вночі прохолодно. Температура спаде до 10 градусів тепла. І про погоду в нашому місті. Жителям Маріуполя синоптики також прогнозують дивовижну сонячну погоду. Небосхил протягом дня буде чистим та ясним. Опадів не очікується. Температура в день – плюс 14, плюс 23 градуси. Вночі прохолодно. Стовпчик термометра покаже плюс 12. Атмосферний тиск – 764 міліметри. Вітер східний – 5-7 метрів на секунду. Така неймовірна промениста погода чекає нас 8 жовтня. На цьому у мене все. В студії була Валерія Миронова. Нехай за будь-якої погоди кожен ваш день спливає з бадьорою посмішкою на вустах. На все добре. Чекатиму вас на телеканалі «Сігма».